Доброго раночку, починаємо цей виїзд о 6 ранку. Вже 6, я в Житомирській області і зараз їду в сторону державного кордону. От тепер вже світло, тепер вже можна спілкуватися. Справа в тому, що у наших хлопців вчора закінчились дозвола. І нема водіїв, їду в Тернопіль, бо тут є людина, що відгукнулася на наш пост в інстаграмі про те, що треба допомога і треба водії для того, щоб доставити автівки для ЗСУ. Хто такий Олександр? Олександр – це звичайний український хлопчина, що відізвався на наш пост в інстаграмі. Я на попередньо опублікував, що нам треба хтось, хто допоможе виїхати за кордон і повернутися назад. Так от, Олександр відізвався, сказав, що я можу. І це був на цей раз один чоловік, той, що точно сказав, що я можу. Всі остальні такі під питанням. Я хочу, а чи можу я, а я не знаю, а зробіть документи, а тоді я зможу, а так я не можу. Ну, коротше, Олександр сказав, я готов, що робити? Залишаю тут свій автомобіль, мається на увазі, на парковці біля дому Олександру, і будемо їхати в сторону державного кордону. Враховуючи те, що ми зараз ще поїдемо на комерційному транспорті, так, а де ж він стоїть? Фіг знає, де він стоїть, де він припаркувався. Дуже швидко відбувається подія, автомобіль свій залишив у Олександра під домом. Зараз сідаємо от на цей Renault Master, зараз він трошки прогріється і в дорогу. Поїздка, думаю, буде весела. Цю дорогу ми спілкувалися, була захоплююча бесіда, і насправді я розчехлився вже в Польщі про те, що я всю дорогу нічого не знімав. Ні проход, ні саму дорогу, взагалі нічого. Коротше, ситуація. Ми переїхали в Польщу, кордон, їдемо. Десь кілометрів 5 від кордону стоять наші українські хлопці з автовозами на передніх приводах. І, звісно, що вони нікуди не їдуть. Тому що не можуть. Сніга багато, дуже слизько. Трошечки є невеликий зальот по часу. Є хлопчина, що на передньому приводі тягне за собою лавету, вантажений ще двома автомобілями, і він тупо застряг. Залишить хлопця посеред лісу, так собі затійка. Ладно, зараз будемо пробувати щось. Зараз будемо пробувати автопоїзд толкати. Так, тут норм. Як вийшли з ситуації? Мимо приїжджав поляк, каже, хлопці, я знаю, внизу там в селі живе тракторист. Кажу, давай сюди цього тракториста, бо це буде дупа до ночі. У нас там ще комендантська година скоро почнеться. І хвилин, напевно, за 7 тракторець вже приїхав. Поляки, ви круті. Йопті, ззаді трактор є. Трактор є? Ззаді воно є трактор. Трактор? Так. Да. Єдине, як він тут приїде, як хір його знає. Зараз спробуємо, не очкуй. Рівнесенько поставив руку. Стоп, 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 розв'язався. Йо! Як їбане попало. Тен другий теж пойде? Не знаю, я взагалі отам з тої машини. А вим, але це другий авто, ти ще чому ночі? Я зараз я пошлифую. В общем, без трактора нема тут чого робити. Тут стоять тяжко, ноги розповзаються. А тут ще на передньому, на моноприводі везуть автомобілі. Один завантажений на спині, потім ще на лаветі завантажений. Ну, коротше, все як ми любимо. І по ітогу ніхто нікуди не їде. Бо стоять і шліфують. Далі у нас була гостиниця, ми зупинились на ніч, зранку встали і поїхали цілий день, їхали по Польщі. І ось наприкінці Польщі заправка. Ось ця заправка – це крайня в Польщі. От далі, от туди, там вже йде Литва. І тут завжди, в будь-яке время суток, в будь-яке время дня і ночі, в будь-який праздник, тут завжди очередь. Тому що в Європі, в Литві топливо стоїть уже 2 євро,
А здесь оно стоит еще евро 65. Ну, хотя тоже евро 65. Чуть-чуть дороговато, но оно действительно так стоит. Доки ми їдемо з Польщі до Литви, мається на увазі до Каунаса, саме в Каунасі з'являється автомобіль Nissan Navara такий, як нам підходить. І він тільки з'явився, я телефоную дядьку, кажу, я хочу подивитися цей автомобіль. Не дивлячись на те, що вже 8 година ночі, ну як ночі, вечора, але нічого вже не видно тому, як ночі, він каже, я чекаю, приїжджай. І десь о 8 ми туди приїхали. Приїжджаємо до Каунаса, дивитися до Каунаса. Ну, під Каунасом є містечко, де є одна Навара, є інша Навара. Є зальот в тому, що я сподівався, що ці автомобілі, вони трошечки, хоча полуторки, а то тупо двохмісні. І двохмісні зовсім ні. Но тут стоїть Навара. Хлопчина пішов за ключами, зараз будемо дивитися цю Навару. Тут треба дати комент. Я от зараз дивлюсь на відео, і я сказав, що там Навари. Ну, тобто ця Навара. Насправді там було дві Навари, але там був ще і Pathfinder. Я сказав, що це Навара, але це Pathfinder, і зараз ми його дивимося. Ну, Навара від Pathfinder відрізняється тим, що один пікап, а другий цильнометалевий. А так, це та сама машина. Ну, начебто і такий живий автомобіль, так що у нього з рамою. Рама. Ну, начебто рама присутня. Так, щоб сказати, що повний аліс в цій машині, ні. Докатка є, зимова гума. Коротше, хлопчина сказав, що щось треба і кудись побіг. Я так розумію, що тут просто здох акумулятор. Ладно, зараз іде його підійду хоча б отсюда. Під п'ясом тут і снігу навалило, ах. За салончик трохи пошарпаний, подраний. Якась магнітолка. В салоні не воняє. Акумулятор? Да, да. Бустер есть или? Нет. А что чё за розетка? Не знаю. Очень интересное решение. Перший запуск холодного автомобиля. Зараз одно подивимся. Ах, холодина пипец. Glow plugs. Я не знаю, как по-русски знаешь. Спирал. А, я понял. Спираль, да, не горит. Нет, не знаю. Свечи накала на русском. А ну подгазуй. Да, трошки залил. А можешь назад отъехать вот сюда на площадочку, чтобы я хотя бы не в сугробе его смотрел? Ох, заливает его. Сюда. Ну, двигатель работает плюс-минус. Ровно, не колбасит его. Не, что-то там чухает. Что-то чухает, обоссался мотор. ESP, скользкая дорога, топлива нету, АБС, полный привод, заработал. Так, окей, что у нас с подушками? Ну, еще плюс-минус нормально. Коробка не пинается. Если тут масло, масла тут нет, то с антифризом все хорошо. Тут есть какая-то жижа, вообще не прикручена, болтается, обмело чуть-чуть. Обмело плохо, здесь чаще свежее, потечет именно вот это вот непонятный момент. Вот это, конечно, я так понял, это некая выбаска, что-то какой-то подогрев приколхозили, проложили, куда он этот шнур идет, фиг его знает, где-то куда-то туда идет, и там, наверное, есть какой-то подогрев, но я не знаю, я такого ранее нигде не видел. Короче, в эту машину еще денег засовывать надо. И причем засовывать так, будь здоров. На сиденье это все пофиг. На самом-то деле, но левый руль. Левый руль. Пробуем. Так. Драйв. Едет. Едет оно, едет. Да, переключается. Нормальненько. Руль туговатый, чуть-чуть, наверное, ремонтировали колонку. Вот сейчас мы по снегу как заедем. Да, ДСТС у него не работает.
сбрасывать ошибку. Но гребутся 4 колеса. 258 тысяч километров пробега, ну, неплохо, неплохо. Если у нее поездить на драйве, потом включить сразу заднюю, идет такой ударчик по коробке. Нехороший. Может быть, потому что она холодная, но очень маловероятно. Коротко про Pathfinder. Я спробую тезис, но значит, мы маємо. Коробка передач пинается так, что караул, нема коробки передач. Датчиків на моторі половина не працює. І чи датчики це чи ні, це треба ще з'ясувати. Турбіна на колінах, в салоні електроніка не працює, вся приборка сіяє, як новогодня йолка. І вишенка на торті – це свічка. Да? Все. Все? Що все? Ви знаєте, що таке свічку в дизелі викрутити? Все. Это, блин, пипец, это $1500, вот так легко будет. Выкрутить свечку, а если она ломается, а если обрезается, снимаем голову, меняем все болты, меняем все прокладки, только вскрой мотор, там сразу еще будет пипец. Шо все? Все. Вот так вот примерно выкручивается свечка в дизеле. Говорит парень, аккумулятор, все, кирдык сдох. Но у нас есть бустер. Сейчас заодно попробуем, как он при минус 10 работает. Перший запуск. Запустили оцього штуку, мінус 10. Він є єдине, що запустився з бустера. Акумулятор у нього мертвецький. Он, навіть лампочки у нього не загорялися взагалі. Ну такий. Говнецом не воняет уже хорошо. Все він, його біда цього Нісана заключається в тому, що ось тут сидіння повинні бути, але їх хтось виламав. Стан рами у нього. О, так, ця штука вже відломана, тобто бампер буде труситися. Стан рами. Тут нормально, але раму треба дивитися ззаді. О, вже парує, вже не димиться зим диму. Так, рама у нього, можна сказати, добра. Так, а тут же трохи десь воно тікло зверху, десь воно підкипало. Да, воно він кипів. Цьому Нісану було погано. Ага, так, антифриз тут є. Що тут там щось таке? Не нормально. Ладно, зараз прокатимося ще на цьому звірі. Ох ти, тут ще не оттаял. Тільки включили. Так, включаємо. А ну-ка на заднім приводі. Зараз я спробую заїхати в сніг. Що з цього буде? Ага, гребеться що-то, ніфіга собі. Ну, короче, это все такое временное решение. Ну, на заднем приводе ей тяжело. Ну, сейчас я включу полный, секундочку. Ну, что, едет, тащит. Нормально, красота. Но что-то у нее в ходовой подстукивает. Ее надо будет еще делать. Если что, будем смотреть эту машину завтра с утра. Потому что. Я для себе розумію, що оця навара, що я подивився, це автомобіль, котрий треба додивитися днем. Ну, тобто, я вже розумію, що це не кусок лайна. Так, окей, ця машина залишається, я її побачив. Але тут є ще одна навара, і її також треба подивитися. Можливо, вона також в доброму стані. Дивимося ще одну навару. І є ще от этот вот. Тож, в Норвегії цей запустився краще. Але також. Тут ніхера в ньому нема. Стропи тягнули прикурка. Мається на увазі зарядка для телефона. Ух ти, який ригач. Такий стильний. Хтось якусь хрень накрутив. Вонючик! Єпічіська сила. Ну, в салоні не воняє. Дребіжить глушник. Він коли запускається, о, блін, так гума тут покраще буде. Хоча ні, ніфіга, така сама, диски просто краще. І ці штуки наліплені. Рама тут хуже. Рама тут хуже, ніж там. Тут вона така трохи вже подуставша. Що з тої сторони? Фарков налічує, розетки нема. Відкривається чи ні? Угу, стільки от снігу нападало. Трохи ржавенький. Ні, ну цей гірший, цей гірший. Дай, він вже погано цій рамі, вона вже на шматки розвалюється. Приїхали все-таки дивитися на навару, бо така ситуація, що ну, це, напевно, єдине, що залишилось, так, щоб можна було вкластися в бюджет до 5000 з нержавою рамою. Оцей, ну, має право на існування,
Але у нього рама трохи гірша, ніж у цього білого. Але у білого, ну я розумію, що там вода була залита, тому там все треба буде якщо приїдемо. Що я таке кажу, якщо приїдемо? Коли приїдемо до Києва, то треба буде оцей автомобіль поміняти в ньому рідину і всяке таке. А зараз їдемо на підйомник. Тут треба обов'язково сказати про те, що у нас ще є причеп. Звідки взявся причеп? Насправді військові замовили причеп, щоб можна було возити автомобіль з зони до СТОшечки для того, щоб можна було ремонтувати і таскати обратно. Коротше, є причеп. Ми причеп заказали, будучи ще в Україні. Тобто в п'ятницю я замовляю причеп, телефоную полякам, вони кажуть, все, на вівторок приїжджай, на стопудняк буде готовий. Приїжджаємо до них, ой, чувак, ми не встигаємо, приїжджай в п'ятницю. І я тут охеревший трохи. Чому? Тому що, ну, треба ж на чомусь вести автомобіль. Ідеальний план був в тому, що на бус цепляємо причеп, на причеп ставимо машину, і ще беремо одну машину і тягнемо сюди. Тобто у нас всього дефіцит одного водія. А так, виходить, треба два водія. І де взяти два водія? В Каунасі, щоб хоча б хтось дотягнув автомобілі до Польщі, отут є велика проблема. І саме цим зранку я займався. Далі буде. Да, так от, треба один автомобіль ліворульний, обов'язково, бо будуть їздити на ньому такі жовторотики, скажімо так. І з недорогих, це є такі, от взагалі зараз у нас така ситуація, що ми просто скрізь на мінімалках йдемо, і ще є така велика засада, що у нас водіїв не вистачає. До речі, зараз ми шукаємо, начебто відгукнулися, одна дівчинка у нас вийде з України, ми найкращий автомобіль її залишимо тут в Каунасі, вона приїде на потязі, на автобусі, якось добереться. І потім цей автомобіль привезе до Києва, щоб ми його там трошки ще мастило поміняли, там що ще. Да все, напевно. Так, первый запуск только что был. Вот там вот стояла машина, запустили, приехал сюда. Был при первом запуске у меня такой слегка черненький дым, ну как, ближе к серому, что ли. В общем, нормально для дизеля. Сейчас эту машину загоняем на СТО для того, чтобы посмотреть ее снизу. Предварительно еще поползал, посмотрел по раме нормально. Блин, как он там что видит? Вообще же ни хера не видно. А, он харю в окно высовывает. Интересно едет. Литовец. Пипец. Минус 9, машина запустилась. Ну, как? Она пыталась запуститься с дохлого аккумулятора. Вообще никак. Я накинул бустер, оно что-то шагает. Он говорит, я сейчас поставлю новый. И поставил практически новый аккумулятор. Сейчас будем смотреть, чего с автомобилем. Навару поднимаю посмотреть. Ну, конкретного мяса я не вижу. Здесь вон металл даже еще окрашенный, вот здесь отбойника нет, отбойник потерялся, надо будет его новый поставить. Дальше тут что у нас, так, вот это теплоизоляция глухая, вообще везде все красота, норм. Что мы имеем? Маслом она не обсыкается. Ой. Тут, как всегда, передний сальник коленвала, надо будет запасного масла с собой взять. Сейчас я еще раз покатаюсь на цьому автомобильчику по территории. Правда, ни хура не видно, все позамерзало. Ну, запустилось добре. Нифига себе, оно даже працює. Нифига себе, тут даже ручник працює, не замерзший. Тут навіть десь ручномовець був. О, це подарок сюрприз. Це молодец. Так, зараз тут стоїть лише задній прикол. Дівчики, ви упали. Ну що, їде добре. Принаймні, поїхав. Зараз це задній привід. І плюс-мінус. Ах, холодрига. Так, зараз повний включаю. Навіть з другої передачі поїхала. Грибиться всіма чотирма колесами. І рівень мастила. Щоб не казали, що я не перевіряю, бо іноді на відео нема. На мінімумі, але є. Дуже кумедний литовець. Я
грубо кажучи, вже кошти порахував, вже он паспорта приготував, щоб виписати договір купівлі-продажу. Він десь зник, кудись поїхав, нема, ходжу, брожу по території. Блін, де ж він є? Де ж він є? Ладно, зараз буду чекати, телефонувати йому. Цей автомобіль було придбано за 4750 євро. Паралельно я закинув в Instagram кліч про те, що нам треба водії в Литві, саме в Литві, для того, щоб доїхати автомобіль, довести до Бяла-Подляски. В ідеалі два. Ну, поки що куплений один, але я розумію, що буде два. І далі я поїхав на автомобіль, то що в мене вже є в списочку, самий найкращий по моїй думці, Ісузу Трупер. Блять, Трупер, що у мене з Трупером? Переписуємо, да? Та, блін, скажіть, що це не Трупер. Це не Трупер. А що це? А далі в Каунасі був у нас по списку наступний автомобіль, це Ісузу Родео. Це пікапчик, чотирьохдверний, з правим, правда, кермом, але в дуже непоганому стані, ну, як на мене показалось, як мені показалось, коротше, їдемо дивитися. Ось Ісусочки цей, Ісузу Демакс. Покатався на цьому драконі, запустився, он не сразу запустився, він з бустера, з второго, мабуть, або з третього разу. Ну, зараз поїхати. Сейчас? Да. Окей, поехали сейчас. На попередньому тест-драйві, прокатавшись на цьому автомобілі, я чую, що щось там ззаді підстукує. Я запитую дядька, а чи може десь тут є яма, чи СТО, чи підйомник? Каже, є, поїхали, недорого. Він, до речі, сам сплатив. Я не платив за яму. Я тільки от зараз згадав. Їдемо на СТОшечку, дивитися, що ж там знизу стучить. Хтось. Туда чуть-чуть, прямо, вот так прямо, прямо, едем, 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 нормально. Рама везде, она такая выглядит не очень, но она целая, я ее обстучал, простучал всю. То есть у нее есть вот такой вот налет, но рама везде целая. Рессоры нормальные, карданы нормальные, вот эта штука потерялась, наконечник. Фарков присутствует, резетка есть, резетка даже еще не сырая, но мы обсыкаемся с раздатки, вот прямо шкафли висят. Дальше мы обсыкаемся по поддону, все это делать надо. Значит, едет она хорошо, по ходовой вопросов у нее нет, торсионы у нее живые, вот спереди рама у нее вообще хорошая, а сзади чуть-чуть порджавела. Цьому автомобілю не дуже добре знизу, мається на увазі, з нього тече масло, як со свиньї, з роздатки, тече з двигуна, але це невеликі проблеми. Хлопчина каже, я це все зроблю, завтра десь о 12-й заїжджає машина і все, що ти знайшов, я пофіксю. Вау, просто подарок судьби. Але він не хоче на цьому автомобілі торгуватися. Ну, якщо він це убирає, то окей, нехай убирає. На тому порішили, поїхали до гостиниці. Пофиксю. Пофиксю? Ну, нехай буде пофиксю. В общем, покатались на машине. Вот здесь вот, ну, километров, наверное, 6-7 проехали в разных режимах и по дороге, и по лесу, и по снегу, и еще только где мы не были. Отсюда уже ни одной капли нету, не течет. В раздатку долили пол-литра масла. Ну, то есть, с учетом того, что здесь литр, то половина масла здесь вытекла из-за вот этой вот галимой шайбы. По двигателю тряпкой его протерли, а вон там вон шайба, из-под нее херачило масло, тоже поставили медную шайбу и пошло счастье. Прикол заключается в наступному. Хлопцы с болванки полиуретана зараз роблят 4 сайлентблока на амортизатора. Ну, там 3 таких, ну, 2 кончених. Один з потрісканий, але він запросто доїхав до Києва, один плюс-мінус класний, нормальний. Але всі 4 сайлентблока вони зараз роблять з поліуретану. У них є така поліуретанова болванка на токарному станку, воно зараз витягують, потім будуть запресовувати, робити. Коротше, я офігел. І все це, ну, домовлялися за 10 євро за штуку. Але ми не домовлялися, що треба міняти всі 4. Я попросив поміняти 2 нижніх. Ну, коротше, або я зараз тряну на 40 євро, або спробую домовитись за 20. Як воно буде, не знаю, але піпець, дуже цікаво. Просто піпець, як цікаво. Є ще небольшой вопрос по термостату. На високих оборотах машина плюс-мінус у неї все нормально. Коли обороти їдеш на маленьких, там, типу 1500-2000, то температура чуть-чуть падає. Поэтому по возвращению в Київ надо будет здесь еще смотреть термостат. А так пока все идеально. Что скажете?
ох, і швидко йде день. Значить, другий автомобіль придбали. Це Isuzu, Isuzu D-Max, він 2005 року. Нема в ньому недоліки, от просто нема, не знайшов. Тут шайбу поміняли, да? Да. І масло долили? Да. Віжу, медна шайба. Ляпота. Рама в нього, ну, найближча до ідеальної, навіть циліндблоки поміняли. Запитань нема, їде класно, все чудово, ну, принаймні, нічого поганого з технічної точки зору не знайшли. Зараз віддаю автомобіль нашим помічникам волонтерів. З Вільнюса приїхали, вони до кордону привезуть цей автомобіль завтра зранку. Один залишить в Бєлоподляскі, а другий в Хельмі. Який де, байдуже, то вже по дорозі нехай розберуться. І що? Та нічого, і в принципі можна їхати далі. А мені залишилось накружити ще один автомобіль. Є у цього хлопчини, що продає Toyota 90 Land Cruiser, але зараз будемо дивитися його технічний стан. Якщо машина класна, то треба ще десь трошки зрадити коштів, бо вивалюємося за бюджет. Взагалі, цей раз на таких мінімалках приїжджаємо, на мізерах, просто караул. І ще зальот з тим, що я один без хлопців. Тяжко самому купити і доставити в Україну. Одна людина, три автомобілі. Але нам допомагають вся Україна, незалежно від того, де хто знаходиться. Друзі, всім величезне дякую, що так дуже швидесенько відкликаєшся. І я розумію, що немає невиконливих задач. От просто немає. Все можливо зробити. Друзі, перед тим, як ми будемо дивитися наступне авто, хочу подякувати усім, хто приєднався до нашої волонтерської движухи. Також хочу подякувати всім військовим, котрі вже рік часу мужньо боронять кордони нашої держави. І я нагадую, це друга армія світу. І по численності вона дуже багато більше, ніж нас. Парадокс цієї війни заключається в тому, що наші військові воюють не передовим озброєнням, а тим, що в них є. І дрони, пікапи – це є бойовим оснащенням будь-якої військової частини, що стоять на передку. І також, на жаль, це є розхідник. До нас останнім часом звертається дуже багато військових з проханням замінити розтрощені автівки, те, що постраждали в боях, а бої зараз ідуть, ну, пісос запеклі, та й ви і самі все знаєте. Тому прошу приєднатися вас до збору коштів на два потужних позашляховика. Ціль – 470 тисяч гривень. Посилання на Монобанку отут, внизу будуть також всі реквізити. Дуже вдячний всім. Нагадую, що самий популярний донат – це 25-30 гривень. Но мы далее переходим до огляду наступного автомобиля. Есть вот такой вот Toyota, прекраснейший трехлитровый. Единственное, что он праворукий. Но запустился он в минус 10 хорошо, лучше, чем вот этот вот Isuzu, который я тоже смотрел. Двигатель сам работает хорошо, тут чисто, ничего не выливается. Салон плюс-минус у нее нормальный. Автомат, естественно, ну все как мы любим. Но это Toyota. И эта машина завелась, запустилась лучше. Все будет завтра, сейчас это пока такой предварительный осмотр. Вроде как неплохо. Литва, Каунас, гостиниця, хожу-бражу, шукаю де номер, де він є. Тут три поверхи, був на трьох, ніде ніфіга нема. А потім дивлюсь, треба йти на вулицю. Ідемо отак от вниз, ідемо. І офігіваємо, бо тут РУМС 1314. І отут питання, а де ж РУМС номер 15? І тут, о чудо, ось 15-й РУМС. Ідемо в кімнату. Готельчик прикольний, тільки що спілкувався з власником цього готеля. Цікавий хлопець. І, до речі, він каже, що у нас всі номери, абсолютно всі, вони різні. По-різному оформлені, по-різному зроблені, жодного схожого друг на друга нема. Цікаво, мені вже захотілося побувати в всіх номерах. Мінус 10, перший запуск. Ну нормально, що воно з димом. Дима чуть-чуть є. Ну, зараз він прогріється, все, його вже практично нету. Поїхали на СТО, зараз ми будемо трусити цього красавця, що ж у нього знизу. Так, що в нас тут? У нас тут все говном замазано. Рама. С виду как жива. Так-то все классно. Очень даже классно. Машина офигительно выглядит. Вот
типа лучше не может быть. Вот там вот чуть-чуть придавлено на поворотнике, ну то все фигня. Запаска присутствует. Пробег 241 тысяча миль. Двигатель при этом работает очень неплохо, два ключа. Цей автомобіль прийнято рішення купити за 5600 євро, тому що, ну, це Toyota, це Land Cruiser. Да, це Prado, окей, це Prado, це не Land Cruiser. І недоліки у цього автомобіля наступні. Три колеса у нього стоїть зимові, одне літнє. І, до речі, зимові вони так собі колеса. У нього термостат ганяє воду по антифриз, вибачте, ганяє по великому колу, звісно, що він зламаний. Але я думаю, що я картонок наставлю перед радіатором, і все буде чудово. І, звісно, що треба буде замінити все мастило, все, що там є. Всі рідини треба буде поміняти. І все. І питань більше по цьому автомобілю немає. А до польського кордону залишилось всього 27 кілометрів. Тому до Бєлоподляски, ну, враховуючи, що я не знаю, скільки ще я простою в пробці, до Бєлоподляски я сьогодні їхати, пертися ось такими глазками не буду. І я буду десь лягати спати, напевно, десь у Білостокі. Значить, що стосовно інших автомобілів. Відкликнулася Маша. Маша, до речі, дуже великий тобі дякую. Маша це має відношення до РРС-сервісу і її керівник, котрий зараз знаходиться в Вільнюсі, погодився до кордону довести автомобіль. А так як нам треба довести автомобіля два, тому до кордону він бере свою дружину і привезуть два автомобілі. Один в Бєлоподляску, другий десь ближче до кордону. Ось такі справи. Ну а я поки що їду в сторону Бєлоподляски, зупинюсь, напевно, десь біля Білостока. Подивимося по дорозі, як доїду. І завтра треба забирати причепа. Чудове ранішнє утро. Клас. Такий несильний морозець, я думаю, вже десь, напевно, мінус 8, зараз мінус 10 немає. І зараз будемо робити перший запуск двигуна. Ось так я зроблю, щоб не лізти в сніг з тої сторони, і дотягнуся. Перший запуск. А неочікувано, напевно, тут не була зимова солярочка залита. Бо тяжко він запускався. Нехай двигун працює, а я пішов на сніданок. Коли перший раз запускали двигуна в Тойоті, він запустився не дуже класно. Мінус 10 перший запуск. Але зараз я аналізую, чому він так не запустився. Я коли їхав до Польщі, я залив туди зимової солярочки, мінус 35, і сьогодні зраночку, як ви бачили, мотор легесенько запустився. І я думаю, що справа саме в паливі. Ну, а зараз я пішов на сніданок. Зараз спробую показати. Я знаходжусь в Польщі, в яке місто не пам'ятаю, я зараз отут напишу. У мене є в букінгу місто, де я зупинився. Але сніданок, такого сніданку в мене ще ніколи не було. Зараз показую. Дві чудові сосісони, кава і три штуки. А, і профсоюзне масло, як то кажуть. Такого в мене ще не було, і це все. Нікуди не поспішаю, їду собі 60 км на годину, автомобіль дозволяє, можна і летіти. І більше, я думаю, навіть соточку, але якщо треба буде там екстрено загальмувати або зробити якийсь такий віраж в сторону направо, тобто праворуч, можуть бути неприємності. Тому потихесеньку їду для того, щоб хлопцям, до речі, під Новий рік доставити автомобільчик. Їду до Бєлоподляски, мені залишилось десь 50 кілометрів, і від того, чи встигну я забрати причепа, чи не встигну забрати причепа, не так, чи зробив поляк його, чи не зробив. Навіть якщо не буде причепа, нічого страшного в цьому немає. Єдине, що я розумію, буде трохи втрата часу, але всі автомобілі будуть доставлені, я розумію, що до Нового року, до 25 грудня автомобілі будуть вже обслуговані і видані хлопцям на позиції, і деякі пофарбовані. Фух. Рух по дорозі був трохи обмежений. Ну, мається на увазі снігопад. Я думав, що я не встигну приїхати за причепом. Але за 20 хвилин до закриття контори я встиг приїхати за причепом. Коротко, успів я на ізготовлення прицепів. От ціла здорова куча от цих всяких заготовок. І от, наконец-то, от цю заготовочку.
прекраснейшую сделали. Ждем теперь таблицы, ну, имеется в виду номера и техпаспорт. Где-то 3-4 часа застрял я в Бяло-Подляске, и потом цепляю на него сразу какой-то пикап и буду рвать когти в сторону государственной границы. Нарешті всі в сборе. Ісузик доехал, Nissan доехал, Toyota также на месте. Все классно, мне все нравится, пока все получается. Осталось только дождаться Олесю со Львова, и все. І всі машини будуть. Все, красота. Прокинувся в Бяло-Подляске, і цього дня мене чекав неочікуваний сюрприз. Ну як сюрприз? Сюрпризом це не можна назвати. Це обмеження руху, скажімо так. Поліцейські поприкривали рух, тому що фури вже не могли їхати. І поїхали трактора їх доставати. І щоб не було більшого колапсу, дороги перекриті. Але ж я, хлопчик місцевий, їду селами, полями, дорогу розумію, повні баки вдув, причепив, розігнався, як паровоз поїхав. Коротше, було стрьомно, нема відео, напевно, вперше в житті я жалкую, тому що не було со мною вільного оператора, щоб можу просто взяти камеру і познімати, як це було. Сніг летів навіть через кришу. І я чудово розумію, що якщо я зупинюсь, наприклад, взяти камеру в руки і витягнути її в вікно, то я вже далі точно нікуди не поїду, бо сніга було, ну, містами просто тупо по яйця. Але Toyota відпрацювала. Я був вражений, чесно кажучи. Другий раз хрен би я поїхав оцими дорогами з цим снігопадом. Але цього разу я здивований, але Toyota красавиця протягнула. І це не вражаючи на те, що одне колещатко було у нього літнє. Трошки гріємось і їдемо в сторону, напевно, усті луга. День буде цікавий. Тепер розповідаю, що відбувається. У мене відригнула розетка і перестала працювати. А їхати без світла – це дуже-дуже погано. Можна пристроїтись на штраф. Плюс у мене в техпаспорті немає відмітки про вантаж. Зараз причеплю, розкажу. І якщо поляк це побачить, запросто може бути 10 тисяч злотих штраф за перевантаження. Тому повішали сюди автомобільчик і разом їдемо в сторону державного кордону. Сподіваюсь, далі пригод не буде. Люблю зимову дорогу. І ось чому. Сніг так мете, що навіть не видно, де закінчується дорога. Тобто видимість, ну, напевно, десь метрів 300. Десь так. Попередньо кажучи, ну поки що їдемо. Може, і на кордоні нікого не буде. Да, очередь присутствує. Прошлый раз я ось тут зайняв і стояв ровно сутки. З учетом того, що тут метрів 1,5 кілометра очередь приблизительно. Ну що от этого горшка, я уже знаю, що це там 970 метрів. Короче, плюс-мінус, оно где-то так і є. Это сутки в лучшем случае. Вот просто в самом хорошем. Ну, сейчас будем пробовать проситься. Может, пустят. Итак, що ми маємо? Черги майже 1,5 кілометра. Але прийшов з хлопцями, привітався і каже: слухай, ну ми самі влізли, тому перед нами давай, щоб не було кипіша, краще ставай за нами. От ціла куча цих бусів. Сходила попісять, про попісять, надо було говорити. Далі сіла камера, але з цими хлопцями я вже зустрічався не вперше, вони завжди їздять там. 10-15, іноді було 20 бусів. Я по старій дружбі кажу: хлопці, давайте я перед вами заскочу. Кажу: слухай, ми самі попросились. Давай за нами, через машинку хоча б, і тебе пропустять. Я попитався, показав папери, хлопці кажуть: окей, проїжджай. І далі 8 годин очікування, і вже вечір. 9 вечора, ну без 10-9, ми вже оформлені. Зараз будемо їхати, напевно, десь в сторону Львова. Доїдемо до Львову, там заночуємо і завтра продовжимо рух. Обращаю внимание на то, что вот у нас света нет, связи нет, ни хрена нет, а дороги почищенные. Сейчас свет включу, которого нет. Хопа. И зараз, до речи, такие малесенькие сніг іде, але у нас почищені дороги. Поляки, беріть приклад. Україна. Я тебе кохаю. Як класно повертатись додому. От навіть тільки перетнув кордон і вже весело. Червоноград. Какая тут, як завжди, класна дорога. А зараз ще
подзамерзло, и вообще стало все тяжело и плохо. Честно говоря, так себе. Дорожка очень печальная, плохая, мрачная. На такой дороге немного ее. Где-то будет километра 4, наверное, что-то около этого, я помню. Самой интересной альтернативы нету. В смысле, нет другой дороги, есть только эта. В дорозі було прийнято рішення, що їхати не у Львов, а відразу на Тернопіль. Папери у нас всі є, комендантська година нам, принаймні, на дорогах, на блокпостах, ну, трошки не страшна, тому що ми, у нас є куди їхати, і до Тернополя та їхати-то не так далеко. Стоїть автомобільчик, нікуди не дівся, треба відкопати бігемота. Маю на увазі, трошки припорошили його сніжочком, але він же прогрітий стоїть. Красота. Просто я в Тернополі чищу, їду. Далі, на жаль, автомобіль поїде на лаветі. І на це, як тут пісні кажуть, і на це є 5 причин. Перша причина – це фаркоп. Вторая причина – габарит. Третя причина – тормоза. Четвертая, наверное, то, що придется їхати не в комфорті. Хотя в Volvo комфортнее ехать. Ну, а пятое придумайте сами. Взагалі, насправді, з автомобілем все нормально. Єдине, що оцього штуку забираємо. Наш співробітник буде тут завтра. І забере її завтра. Бо, щоб Олександра пана не напрягати, він, до речі, і так дуже-дуже сильно допоміг. Тим, що на своєму автомобілі повіз в Європу. То, що ми там обрали, те, що він зачепив, перетягнув через кордон. Те, що він мене прийняв у себе, напоїв, накормив, отоспав. Все дуже чудово. Але зараз треба рухатися далі. І оцей автомобіль до завтра залишається в Тернополі, а Тойоту зараз я тягну на СТОшечку для того, щоб там як мінімум замінили термостат. Далі дорога. Машину загрузив на базі Бендера мобілей. Зараз покажу. А що я покажу? Тут ніхура не видно. А ну-ка, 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 может и будет видно, а нифига не видно. Короче, вот там за, судя по куче вот этих вот блескучих штук, это все стоят машины на ремонт. Вот это все поле, это все на ремонт. Наш автомобиль, ай, ё-моё, блин, чуть не сбился, а то ну нафиг, не пойду я туда. Ё-моё, блин, та ну нафиг. Короче, завтра с утра пацаны займутся. Ну, обещаю, что снимут, когда закончат ремонт того, что у них сейчас висит на подъемнике, займутся, посмотрят, чего с термостатом, вообще сделают полную диагностику автомобиля, вот, как такового. С машиной все нормально, на эвакуаторе она ехала, потому что приняли решение, что Исузу останется в Тернополе. Ну, надо было кому-то ехать, чем-то ехать. И завтра наши сотрудники поедут, его заберут. Вернее, они уже выехали в ту сторону. И завтра они после обеда уже приедут, сядут, вернутся обратно на Исузике. А Тойоту будут завтра смотреть. Машину сдал, машина в Киеве. Под Киевом, скажем так, на базе Бендера мобилей. И тот, кто следит за моей творчестью, знает, где это находится. Но кто не следит, могу метку скинуть. Все, поехала к семье и детям. Очень, наверное, все будут счастливы, что я успел к Николайчику. Всем доброй ночи. Всем удачного окончания выходного дня. Если можно так сказать, выходного. Блин, то я под светом фонаря стою, красная харя. Все, всем пока, поехал в Киев. Друзі, отут ми завершимо перегляд цього відео, бо далі наступна частина це вже буде про видачу автомобілів. Ну, а на сьогодні дуже вам вдячний, що додивилися цю серію. Дуже вам вдячний, що ви подивитесь другу. І про всяк випадок нагадаю, ось тут Монобанк, внизу Приватбанк, разом ми сила. І дуже вдячний кожному українцю і україночці за те, що допомагайте українській армії. Ну, а ми ці кошти трансформуємо в автомобілі і передаємо хлопцям. І треба зазначити, от зараз у нас кінець февраля-лютого. От зараз у нас кінець лютого. Зараз москалі лізуть усі, блін, з усіх боків, з усіх дирок. І втрати, ну, досить серйозні, скажу так. Я спілкувався з хлопцями. Втрати несуть і по автомобілям в частності. Я не займаюся нічим, зокрема автомобілем, мається на увазі в волонтерському русі. І завдяки вам у нас виходить давати хлопцям те, на чому їм їздить.
На сьогодні все. Всім пока. З вами був Микола Тарануха, я ж заказав, так? Да? Тепер точно всім пока. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Не будьте байдужими. Все, до нової зустрічі. А наступний відос... Коли у нас буде наступний відос? Без поняття. Ждіть. Тиждень? Ні, не ждіть. Я... Ждіть. У нас середа, воскресіння, півтори неділі підряд виходить все вовремя. Маю на увазі ЗСУ. ЗСУ середа на слідчій неділі. Це оце. А наступне? А наступне... По-хорошому... Через тиждень. Через неділю воскресенье. По-хорошому. Через 10 днів ви побачите наступний випуск, чим же ж все завершилось. А насправді зараз ми в стадії, в етапі нової поїздки. Тепер точно пока.